На календарі 9 листопада, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині 44 хвилини, захід о 16 годині 26 хвилин. Місяць у Терезах, іде 28-ма місячна доба. За народним календарем 9 листопада відзначається День пам'яті преподобного Нестора Летописця – Печерського. З цього часу починає вночі замерзати вода. У давнину казали – сяде осінь на пагор, обійме коліна – впаде в її поділ останній лист осінній. Наші пращури помітили, якщо у зайця хутро побіліло, зима недалечко. А ось якою буде погода 9 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 9 листопада 2015 року у Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Вітер північно-західний 6-7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 80%. У Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 5, плюс 7, а в день – плюс 8, плюс 10. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці – вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 5, плюс 8, а в день – плюс 10, плюс 12. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Сьогодні здатність до співчуття дозволить вам краще розуміти інших. Ви можете розібратися в будь-якій діловій ситуації, а романтичні стосунки вийдуть на вищий рівень взаєморозуміння. Тілець. Сьогодні вам слід бути по можливості більш практичним, ніж зазвичай. Навіть найменший каприз може обернутися не найприємнішими наслідками. Близнюки. Ви зовсім не зобов'язані слідувати порадам оточуючих, навіть якщо рекомендації дає фахівець. Сьогодні ви самі здатні вирішувати нагальні питання і без сторонньої допомоги. Раки. Сьогодні ви будете весь день поспішати і зможете багато що встигнути. Одна умова – організуйте власні дії належним чином. Леви. Озирніться назад, це допоможе вам прояснити погляд у майбутнє. З цього дня добре починати нові справи, вони швидко і успішно прийдуть до завершення. Діва. Пошукайте корінь проблеми, сьогодні мало не останній день, коли його можна ще буде знайти. Потім він буде дуже глибоко і проблема може залишитися з вами назавжди. Терези. Сьогоднішній день буде тягнутися повільно і сумно, справи особливо не підуть, а відпочити можна і дуже навіть непогано. Скорпіон. Не варто недооцінювати удачу, яка випала на вашу долю. Не позбавляйте себе задоволення, усі питання будуть вирішуватися легко та з позитивним результатом на вашу користь. Стрілець. Сьогодні вам слід уважніше прислухатися до того, що саме говорить співрозмовник. Можливо, що прикрившись абстрактною темою розмови, він намагається передати вам щось, що має для вас і для нього велике значення. Козиріг. Кожна хвилина, що йде в небуття, унікальна. Не витрачайте їх даремно, особливо сьогодні, коли вони ще будуть відрізнятися дивовижною вражайністю на щасливі випадки. Водолій. Не поспішайте активно діяти, ви все одно не зможете прискорити події. Краще зачекайте, обдумайте і зробіть непоспішні висновки. Спілкування з друзями піде на користь. Риби. Сьогодні ви можете здаватися надто вже діяльною людиною. Ви будете дивувати оточуючих своєю енергійністю та завзятою роботою. Проте не всім ближнім сподобається така активність. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!